Русський. Він Льоша взяв телефон, а там якраз переписка з ВСУ. Глаза зав'язали, мішок накинули і руки зав'язали затяжками. Чи вони живі, чи не живі, може вже їх і немає. Чого, кажу, несовершеннолітню дитину, кажу, да інваліда, кажу, забрали без мого даже відома. Там грають русську рулетку, током б'ють, вішають на решетки. 10 днів без сна. Ми були вдома, вони лягли батьки спати, а ті люди там допомогти, там жінці. В неї там якраз нога, і вона нас послала на трасу за таблетками. Ну, ми пішли до врача. Ми, Льоша і я. Льоша мій дядя. Ми пішли на трасу. Ну, він Льоша взяв телефон, а там якраз переписка з ВСУ. І нас якраз там зупинилась машина. Русські. Спросили, у вас телефон є? Кажу, в мене немає, а в тебе? Да, є. І він дає. І там якраз переписка висвічується. І нас якраз подобрали. Глаза зав'язали, мішок накинули і руки зав'язали затяжками. Привезли нас в підвал якийсь. Нас там аж 13 чоловік було. А з дядьком ми віддільно були. Він в другій кімнаті, я в другій. Ну, там грають русську рулетку, током б'ють, вішають на решетки. Коли у чоловіка інфаркт і висить на решетки, його просто знімають, закидують в камеру. Захочеш виживеш, захочеш не виживеш. Вони виводили коридорчики і там били вже. Ти чув щось? Да? Що чув? Що де ти оружие ховаєш, в тебе скільки оружия. То б'ють током, питають те ж саме. З ким ти переписувався, за що переписувався? З хати вийшов, дивлюсь, хлопців немає. І вона Наташки питає, дружини, каже, а де, кажу, малі? Та, мабуть, пішли там до тітки однієї допомагати по дому. Нема їх, нема. Вона десь пішла. Потім прибігає з перепуганими очима, що забрали дітей. Я взяв тещу і поїхали ж туди ж на блокпост. Починаю ж на них орати, кажу, куди ви хлопців забрали туди-сюди. А вони кажуть, вони во всьому призналися, що вони здавали їхні позиції, скільки техніки зайшло, Скільки виїхали? що в ЗСУ здавали. Ну, я починаю кричати, кажу, а де, кажу, доказательства? Кажу, чого, кажу, несовершеннолітню дитину, кажу, да інваліда, кажу, забрали без мого даже відома, кажу, без відома, кажу, батьків і бабушок, там, і дідушок. Вийшов Кадирович і каже, якщо ти зараз будеш так бузити, я тебе здесь прямо, короче, типа, і пристрелю, ти отсюда не уїдеш. Об'їздили ми, де тільки не були. Вловили тут одного хлопця. У нього чи позивний був, чи він сам так представлявся. Ну, у нього історія була, як поняли, вигадана. Якого хлопця? Його звали Сережа, не пам'ятаю, як фамілія. Це він росіян? Росіянин, да, військовий. Він казав, що він обичний повар, що він по снабженню. Ну, там він не був по снабженню. То, що він їздив сам куди хочеш. Він міг поїхати в Крим, міг поїхати на Каховку сам, без супроводу, без дозволу, без нічого. Ну, як потім оказалося, він був командир ПОСАВу, ну, по своєму підрозділенню. Ловили його, і я кажу, слухай, кажу, в мене вже, кажу, теща, кажу, вже самим собою, кажу, ну, в мене вже жінка, кажу, вже все. Кажу, пару днів, кажу, і ліко не двине, кажу, вона мене, кажу, вже худа. Кажу, потягнулася все. Кажу, ти мені хоч скажи, до чого мені дівчат готовить? Живі вони, не живі, кажу. Якщо живі, кажу, хоч мені, кажу, меншого, кажу, привезіть, отдайте, іначе він мені казати. Від твоїх питань залежить доля хлопця. Питання були спонтанні. Ось він зі мною розмовляв, як ми тут живемо, туди-сюди, потім ім'я, фамілія матері. Кажу, Рубанець, Власік, Світлана там, Анатоліївна. Далі зі мною розмовляв. Брат твій. Ну, я кажу, у Дніпропетровській області. Далі задає. Він прошарив мій телефон повністю. Я почав йому казати, кажу, слухай, ну, кажу, а хлопці, кажу, з ними все в порядку, кажу, Вітальку ми вам віддамо, а Олексія, каже, я не впевнений. Він якось його назвав так. Не партизан, а якось, коригувальник. Що із-за них накрили були заправку нас отут, що погиб їхній якийсь то теж офіцер, який тут розводящий був, чи хто, ну, там скотина страшна була. Пустили нас троїх. На ЖД вокзалі випустили. І ми поїхали до бабушки. Позвонили до батьків і
через час чи через два і приїхали вони. В той момент вже такі мислі йшли, що вже все передумали, що воно було. Навіть їсиш і думаєш, чи там їли діти, чи не їли діти, чи вони живі, чи не живі, може вже їх і немає. Ну, старались надіятися на лучше, що вони вернуться. 10 днів без сна. Отак, ночі не спиш, шорох собаки, лягавка собака, біжиш друг, і вони прийшли. Уже і горіще дома так облазив, уже сусідні магазини оці ось облазив. Думаю, може бояться додому, що на них будуть кричати. Казав же ж, кажу, не ходіть, попадете на ротацію їхню. Кажу, з вами нянькатися ніхто не буде. І так і случилось.